навчальна історія, яка навчить вас ніколи не нарікати на життя. В одного господаря двоє робітників працювали в полі і нарікали, які вони нещасливі, що за таку малу платню повинні працювати весь день. Боже, Боже, чому ти нас такими бідними і нещасливими створив? Одні мають забагато, а інші бідують. Цю розмову почув господар, який сидів у літній альтанці, і покликав обох робітників до себе. Відслонив свої груди, а там одні рани. Рак точив тіло, лише ребра було видно. Тепер, говорить господар, візьміть усе, що я маю, а дайте мені тільки ваше здоров'я. Після таких слів робітники мовчки пішли до своєї праці. Тому не нарікаймо на своє життя. Будьмо завжди задоволені тим, що маємо. Бо найбільшим нашим скарбом є, безперечно, здоров'я.